мене перебив. Всім привіт! Ви на каналі Дзенка, я сьогодні знову граю у Майнкрафт. Ми знаємо, як кашни. А зараз почекай, потім скажемо. І сьогодні в цьому відео ми будемо будувати портал. Ти хочеш онака бабусик один матючий? О, до речі, дивіться, хоп. Хоп, диви, яка я. Яка хочеш кашак? Каша є не знав. Кілька стіше більше у фнал. Ага, уяви, так можна отак два зразу. Ну-ка, сьогодні... поки свідока покажу, думаю, а це не правда, а це правда. Я подумаю, це що це. Ось, і сьогодні я буду будувати ват-портал. А може дедокон? Ні, це буде в другій серії, і сьогодні я буду в ньому виживати. Зараз ми беремо ось ці штучки, зараз. Треба знайти блоки. Так я буду скільки нарисувані. Та, я знаю. І зараз... Нарисувані буде. Та, зараз ми візьмемо і зробимо отут, як бачиш, в мене є... Це ще можна, макласти себе, Катя. Ну що ж, так, давайте зараз ми візьмемо. Так, а ти знаєш, це можна? Оце всіх макласти, це можна себе. Ага, давай зараз... Це всіх. Так. Хай буде такий невеличкий, може, порталчик. Я боюся, що він не вийде і все. Не а вийде. Ні, він якийсь заквадратний, треба довше зробити. А це все є. Отак, думаю, буде нормальненький. Так нормально. Так, зараз попробуємо, хоч би вийшло. Раз, вийде. Два, три! У нас вийшло. Так. Давай, мені іншим... Нічого кумач. Давайте спершу не будемо заходити на виживання. Давайте телепортуємося і потім вже там переключимо. Раз, два, три. Ой, дивися. Ми починаємо перетворюватися. А що, кука пише? Створення місцевості. Тут загрузка, бачиш? Хоч би вийшло. Зараз ми заходимо. Бачите, в нас тут йде загрузка. І кука пише Майнкрафт. Угу. Справжня Майнкрафт. Можна все любити, якщо хочеш. Вау. Ми зайшли. Іде. Опасно. Не хочемо. Очка, я не можу вийти. Дивися, ми вийшли. Це загалюється якісь. Дивіться, ось цей. Бачиш тут якісь слова? Куди ти, ноха? Я знаю. Він добрий. А він на виживання, він тебе не б'є? Ні. Привіт, слоник, чи як це називається? Ні, він не б'є. А тут не один слоник. На вигляд якийсь злий. Нага не добрий. І тут всі такі червоні дерева. Це якісь... Це пока. А цей вже б'є? Привіт, в мене є золото, ти того ти не обідеш. Ні, ти можеш йому, шлюха купити йому. Це шлюха можеш купити. Купи. Привіт, свинька. Купи. А що я в нього нічого? Ану. Він теж золото має чекати. Ану, а давай зараз. Оп, в мене є золото. Ой. Він блоки тобі дав. Ну, прикольно. А давай зараз ми попробуємо на виживання, чи він не такий. Він буде кабабики. Ні, ну він начебто на вигляд добрий. Він буде кабабики. Хоч би не бив, не вбивай мене, бласишка. А, ні, в мене є золото, не бий! Я золото маю! Давай, мач бої! Ай! Я золото маю, не бий мене! Обий його. Я золото маю. Так тихо. Є! Я золото маю. Не бійся. Я золото маю. На мене з греками ходить. Ні. На тобі. Ні, спасайся, хто може спасати. Ні, все, ні. Тільки ні, все. А де кабасадечка? Ось, бачите, в мене зверху сердечки, що в мене пропадають, все. Вам гатлик. Данте, будь як гатлик. Дзенка, я гатлик. Ай, де я?
Є. Уау. Зараз мені треба якось звідси вилізти, тому що я ніяк вилізти не можу. Я перший раз його бачу. Фу, добре. Я ще не зване не захочу. Давай зараз покажу. Ой, точно я забула на виживанні. Як я забути могла. Дякую на день одяг, хлібці. Добре? Один ліпче одяг. А чого покине неподалік? Що? А чого ти покине неподалік? Я не знаю. Так, ми з Олексіком подумали, що на тому, на виживанні буде дуже тяжко, тому ми подумали, що може краще буде на творчому, правда? Давай зараз попробуємо на тому, не на виживанні. У Катя капець! Чи фаси на паліка тебе? Скляк, скляк, ми бачимо на подарки, на тебе це шоці. Це фолоко. Вони навіть золото не захотіли, я маю в руках. Настя, вони ще фолоко хочуть, щоб обики і ще блаки фолоко. Угу. Забрати то золото згоріло, поки я в лаві горіла. Олексій. І вони і не вийшли, фолоко фоліли. Але ви бачили, що там, коли ми той, то були, то вони нам хотіли дати якісь камушки чи що там. Давайте попробуємо не на виживання. Так. Давай зараз заходимо. Так, знов у нас йде загрузка. Зараз перетворяємося. Ну-ка. Дякую, дякую, випиши Касія. Чекай, ось цей чудик. Тут ти можеш сісти на ногу. Сісти хіба? Привіт, чудик. Якийсь непонятний. Добре, я не хочу на нього сісти. Так. Бачите, я маю золото. Два куп'ять. Зараз подивися, вони типу не реагують чи що? Ні! Підійди, або кипися. Привіт, у мене золото, бачиш? Ва, куплячись. Де що? Ой, чекай, торгуватись. Ану, торгуватись. Ой. Ой, пробач, не хотіла тебе вдарити. Але ти сам, не треба було мене тоді вбивати зараз. А як торгуватися? Бачиш, моє золото? Золото! Ану, давай я попробую, може, кинути, тому що тоді він мені дав. Лазер, я попробую. На. Дивись, щось дивиться. Ану, прикольно. Вони взяли. Дивись, що вони мені кинули. Дивись, дивись, як зрайка налетіла. Вони мені золото, диви, оце мені щось кинув. А чо чи? Диви, як вони зразу налетіли. Дякую! Вони не такі вже й злі. Що вони мені накидали? Дякую! Вони мені дали якісь блоки. Давай зараз подивимось. Це якісь скапчики чарівні. Залізні чоботи. О, дали мені хутро. О, скільки хутро дали. Дякую. А це що таке? Це не зер... Це що таке? Незерський ский кварц. Дякую. Вони не такі вже злі, дивись. Прикольно, вони й добрі наполовину. Диви, вони так дивляться на золото і щось туди викидають. Око дали, це око, як це називається? Ану, зараз що вони... Ану, давайте це око попробуємо. Ану, зараз воно працює? А ні, телепортирує, бачиш? Подивити. Куди мене телепортирує? А, ось вони тут сходять. Куди вони? На кого вони налітають? А ну давайте за ними. За ким вони біжуть? За ким? А на що вони своїх скидують? Вони, типу, тих свинок скинули наш. От дивись, отут є портал. Знаєш таких чудиків, на яких можна кататися? Взагалі, ти їх знайти хочеш. Привіт. А ну давай зараз подивимося.
Тут ходить. Тут просто неможливо. Коси! Ану, дивися, а давай попробуємо їх приборкати. Один вже на цьому катається. Дивися. Вони ходять. Я хочу теж сісти. Ану, давай іншого якогось знайдемо. Добре, давай, ану, у нас є сісти. Давай попробуємо десь сісти. Ану, ось. Вони піконочок і бідалі. Та давай зараз попробуємо, ану. Іди сюди, ціпа. Є. Ціпа, ціпа, ціпа. О, вони йдуть за цим. Молодець. Але я не знаю, як сісти. Диви, Кабаки я його... йду, а вони... він за мною хоче ходити. Молодець. Кабаки його скине іншого. Так, кабаки. А давай ми попробуємо того малесенького скинути, ну давай. Кабаки скине його. А ні, не скидується. Кабаки його обиє. Ні, ну ти що малесенького вбити, але ти прикольно ходить за мною. Давай ще якогось знайдемо. О, я бачу, бачу одного, бачу. Давай сюди, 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 я перше сяду. Так, привіт. Ну, а як на тебе сісти? Так, давай, іди сюди, ні-ні-ні. Куди ти? Іди сюди. Не сідай. Я не знаю, як на нього сісти. Його типу б'ю, але я на нього сісти не можу. Я не знаю, як на цього чудика, коротше, сісти. Є, давай. Я на цього чудика хочу сісти. О! Є, поставила. Сісти, не чекай. У мене є ця штучка. Будеш? Будеш? Та-та-та, бач, отак. Молодець. Сісти. Давай, сідало. Сібай. Сідали. О, я на нього сіла. Ану, а якщо я заберу, то він стоїть. А якщо так, ліву, праву, поворот, я на ньому катаюся. Дяка, наш таке п'юне око мені. Молодець. Він молодець, бачиш? На ньому можна кататися. Добре, давай сюди. Гоу. Що? Давай, давай. Ну, добре, давай злізаємо. Ай. Добре, давай далі подивимось. Танка, випий. Диви, які тут є дерева, тут все так темно. Випий, я, будь ласка, чим все бачить. А ну, чекай. Випий, сія, будеся ганбачити. Ага, а давай подивимось тут, вони, здається, нам зілля ставили. Дали, а ну, чекай. Ось все. Вони нам тут кидали одне зілечко, отаке і отаке. Що це за зілечко? Ну давай зараз вип'ємо. Ой. Хай нам накидатися, хотіла якщо це. Давай не було. Випити це сіль. Ну давай попробуємо. Зараз. Це що? Тіпа. А, я не горю. Бачиш? Я можу по ній отак. Я не гору, це таке. Мені дали такі монстрики. Я не знаю, як ці монстрики називаються, але вони. Вони на фаті. Вохані. Якось називаються вохані. Так, вони якісь такі свинки, чи що вони, типу, похожі на свинки. А, синіху. Свинк. Сині вохані. Так, давай зараз. Сині. О, привіт, чудик. Тут чудик з дитинкою. Знаєш, це я вождь отері. Ага, я типу можу потім. О, дивись, тут просто дивись, як тутка, скільки тутка багато цих тваринок. Як тутка. А я знаю, що я хочу знайти? Я хочу знайти того, як там називається Гаса. Як там називається? Ой, Гаса, він сказний. Він буде каби вухоним кидатись. Ага, треба вилізти, а то я якось, не знаю, загубилась. Так, давайте зараз сідемо. Дянка, випиші, я хане. Тим ще бачу я. Ага, добре, потім вип'ю, але так добре, бачу. Ще, будь ласка, ще. Подиви, тут є навіть світлячки ці. Давай, зараз виліземо. І може ми зайдемо, того літає такого, нібито. Гаса. Так, Гаса. Так, давай. Будь ласка, випиші, сія. Добре, зілля нічного бачення, це? Може я краще буду бачити. Так, натискаємо. Так, де тутка? Зілля нічного бачення.
Ось тут має бути. Ось. Ось Зіляніч, нове бачення. Чекай, я Зіляніч. О. Все, давай я вип'ємо. Чи ми будемо краще бачити? Тому хоп. Дивися, як я бачу. Тут все диви, як тут червоно все перемістилось. Ні, краще це вже забрати, правда? Що забрати? Оцю штуку дивити, типу тут все червоне. Ну добре, Олексійчику, може ми на цьому закінчимо? Ні-а, тепер щось знайдемо хаоса. Добре, давай знайдемо, попробуємо знайти того чудика. Хвас. Гаса, гаса. Дивися, це є справжній червоний ліс. Він дуже кокий і ханий. Ага. Хто не знає, він такий, типу, білий чи... Білий, і він кукосове і кидається. Ага. Таким... О, є, до речі, сльоза така. От зараз я тобі покажу. Якщо ти не знаєш. Є таке собі зараз. Тутка є... Зараз треба знайти, тутка є така нібито сльоза. Зараз я тобі покажу. Тут обов'язково має бути таке. Тут кудись має бути, знаєш, що буде така сльоза. О, десь тут та. Ось, диви. Сльоза Гаста. Гаста, це Гаст. Бачиш, тут його сльоза Гаста. Це чолобі. Що? А чолобі, каш. Плаче. Плаче і пуляється такими. О, привіт, свинка. Але як ти думаєш, правда на ній можна кататись? Ні, пускакав. А? Ах ти пожартував, щик. Ну, бачиш, тут нема де Гаса. А може на цьому порталі взагалі Гаса? Нема Гаса. Ні. Yes. Може yes. Його вже прийшли і всі вже повбивали? Ні, я точно. Точно є? Ну, зараз ми попробуємо його пошукати. Попробуємо його взяти і знайти. І знайшли його! Гасик! А чого він не кидається? Да, ну тому що мене не виживає. Нічого не має пулятися, якщо мене не виживає. Ось він тут літає. Ти знаєш, що це за свинка? От бачите? Він хлопчик. Ага. Бачиш, не дарма ми його шукали. Давай, що сьогоднішнім плада, а це буде досі довго. Ми обіцяли, що ми знайшли Гаста, і ми вже знайшли. Ну добре, а ви ставте лайк, косики. І підписуйтеся на канал. І всім па-па-па.